Наша політична сила повністю солідарна з народом Грузії, який чинить спротив Росії, російській агресії і бореться з окупацією. І проти Грузії Кремль традиційно використовує ті самі прийоми, які йдуть в хід в гібридній війні Росії проти нашої держави. Зараз Москва хоче знову економічно послабити Грузію, і вона блокує повітряне сполучення і завдає удару по туристичній галузі Грузії. Ми, українці, точно не повинні залишити в біді наших грузинських братів. І я хочу закликати наших співвітчизників, які планують відпочинок за кордоном або в окупованому Криму, переорієнтуватися на Грузію. Якщо ви ще не придбали квитки, а лише плануєте свою відпустку, то моя порада, моє прохання – вирушайте на чудові, сонячні курорти Грузії, де грузини продемонструють свою гостинність. І я хотів би також звернутися до уряду України і до Міністерства інфраструктури з пропозицією, щоб саме на цей період надати знижку на аеронавіаційні, на аеропортові збори для рейсів сполученням Україна-Грузія-Україна, особливо для тих компаній, які би знизили ціни на квитки, особливо в разі збільшення потоку туристів. І останнє. Грузія пішла на те, аби змінити одну ключову літеру для нас в назві Києва. Ми Київ, а не Київ. І для нас це дуже важливо. І, на мою думку, настав час, аби українське Міністерство закордонних справ розпочало переговори про зміну офіційної назви Грузії на Сакартвело. Підтримати Сакартвело в цій ситуації означає підтримати Україну. Це дуже важливо – допомогти тим, хто так само, як і ми, багато років бореться з російською агресією.